Чого в Діда Мороза борода із вовни? Анатолій Григорук. Під самісінький Новий рік у господі Діда Мороза з'явилися миші. От лихо, занепокоївся Дід Мороз. Це ж вони до крихточки з'їдять наготовлені для дітей гостинці. Узяв Дід Мороз лантуха із подарунками і, охкаючи від натуги та крекчучи, примостив його на футлярі великого, мало не під стелю годинника. Цілу ніч годинник сердито ворушив стрілками, махав погрозливо маятником і тримав на поготові проти крадіїв дві важкенні гирі. Тік-так, тік-так, бом-бом. Хто підступиться до мене, той поплатиться хвостом, бом, басовито застерігав він. Дуже кортіло мишам поласувати новорічними гостинцями. Та хіба зважишся підійти до такого грізного й недремного сторожа? От вони з пересердя й заходилися робити капості. Спершу відгризли від дідової шапки пухнасту китичку, потім проточили на п'яті лівого валянця дірку, а далі вилізли до Діда Мороза на ліжко, де він так солодко спав, і до останньої волосини обчурхали бороду. Прокинувся рано вранці Дід Мороз, позіхнув, хотів своїм звичаєм погладити бороду, а замість неї колюча, як голки в їжака щетина. Метнувся Дід Мороз до телефона. «Ало, ало, міліція!» – загукав у трубку. «Негайно вишліть слідчого! Та з собакою нишпоркою, бо в мене борода пропала. А без бороди як на люди поткнутися? Як новорічні подарунки рознести?» Наїхало до Діда Мороза видимо-невидимо міліціонерів. І в кожного при боці пістолет, і в кожного на повідку учений пес, що по слідах всяких лиходійників знаходить. Та хіба тут зброя і вчені пси потрібні? Тут без спритного до мишей котиська. Але на службі в міліції котів не тримають, щоб вони надаремне службових собак не дражнили. Почухали міліціонери потилиці, склали протокол, як годиться. А тоді найстарший з них званням і каже: «Ви, громадянине Дід Мороз, не хвилюйтеся. Надішлемо до вас шевця, кравця та аптекаря. Вони усьому й зарадять. Кравець китичку до шапки пришиє, швець валянка залатає, а аптекарі останнім часом таку мікстуру винайшли, що від неї найпишніша нова борода за мить виросте». Невдовзі прибігли до Діда Мороза швець та кравець і справді своє діло якнайкраще залагодили. А от з аптекарем негаразд вийшло. Аптекар був завзятий спортсмен – морж. Напередодні Нового року він скупався у Дніпрі в ополонці і на нього напав нежить. То аптекар мусив сидіти вдома і безупину чхаючи парити в гарячій воді із гірчицею ноги. Хоч не хоч, довелося Дідові Морозові брати бороду на прокат у гримерній майстерні дитячого театру. Отож, як завітає дід до вас на ялинку з гостинцями, пригляньтеся до нього пильніше і самі переконаєтеся, що його пишна біла борода не справжня, а зі звичайнісінької вовни –